відповідно до наркотиків. Ми це питання отримали насамперед тому, що відокремили у нас департамент, і це окремо стала структура, от яка займається боротьбою сказаним питанням Нідільковський. Я правильно, Юля, кажу? Тому це питання, окрім законодавчих питань, з виділенням коштів на 9-ту строку, ну, це оперативні питання. От. Тому окремий департамент, який повинен займатися цим питанням. Ми займаємося і продовжуємо цим питанням займатися. От. Тому що, мабуть, деякі особи не справляються з цим питанням або не відповідають займаним посадам. Тому у них є керівництво департаменту по боротьбі з наркозлочинністю, які самі повинні визначатись, чому вони, мабуть, не так ефективно працюють.